Тримаємо натяг однаковий. Не сильно, але щоб воно було все ж таки під натягом. Є. Залишилась у нас петля. Петлю цю, як крайчик ниточки, зв'язуємо із зеленою. Файно є. Не дивіться, що вона така пухнаста, вона просто вже в'язана. Насправді вона ось така. Завжди треба скрутити нитку і одну, і другу, для того, щоб зрозуміти, як воно буде у в'язанні. Так, це тепер зелена йде. Справжні літні лісові кольори, так? Це буде ліс і небо над ним. Трошки нормально, романтично. Та й романтично, щось я. Так. Ага. Сильно натягла. Оце, коли ось такі перетяжки, друзі, ось це. Це в якийсь момент я сильно стиснула нитку, і вона натяглася трохи більше, аніж то було необхідно. О. Візерунок файно видно. Наступна. Сірою було трошки. Наступна блакитна. На інклюзивну шкарпетку йде до 200 грам нитки. Якщо хтось так планує, скільки там залишків, значить йде. Тобто, коли у вас моточків приблизно однієї фактури залишається 200 грам, зважили так на кухонних собі вагах. І так, ага, вже можна в'язати інклюзивну шкарпетку чи щось там. На светер йде приблизно кілограм, на сукню йде приблизно 2 кілограми, або ж навіть 2,5, в залежності від того, яку спідницю будете вив'язувати, як і рукава. Так, наступний моток пішов. І з цього можна вже розраховувати. Інклюзивні шкарпетки дають по одній штуці. Тому я не дуже переймаюся, щоб воно було... О, і останній моток. Не дуже переймаюся, щоб воно було однакове, симетричне, там ще яке-небудь. Бо інклюзивні шкарпетки – це лише на хвору ногу, на здорову ногу вдівається звичайна шкарпетка. І як казала дівчина, яка це все возить туди, вона каже, однакових травм симетричних не буває. Завжди ці травми різні. От. Тож, таку красу видають поштучно. Я коли кажу інклюзивні шкарпетки, мені хочеться сказати ексклюзивні, бо таких більше немає. Це все штучний екземпляр. Всі рукодільниці тулять, з чого можуть і намагаються зробити цукерочку з того, що є. От. Все, це третій моток на сьогодні. Все, що я запланувала, ми з вами зробили. Ось так то файно виглядає. Зараз, може, ближче. Чи влізло, чи не влізло, щось я не можу зрозуміти, наскільки воно це все видно. Далі. Hello, my friend. Hello. Отже, друзі, я, мабуть, що ось такого поставлю. Ось такі, значить, моточки. Ось так виглядає ззовні. От. Наступне це була кульбабка у нас. І далі це вже ягідки пішли. Ось так виглядає. Завтра, вже сьогодні запізно, завтра вже будемо робити шкарпетки з цього. І зшиватиму у прямому ефірі, щоб ви побачили, що з цього вийшло. До чого ви доклали свою увагу і підтримку. Всім дякую за увагу. Всім мирного неба, тихої ночі.